народні депутати! Високопосадовці Кабміну разом з грантовими експертами під тиском європейських функціонерів ведуть цілеспрямовану кампанію на дискредитацію скасування мораторію на експорт лісу-кругляка, який ми з вами прийняли в цьому залі для захисту української екології і для захисту інтересів української промисловості і економіки. Вони підмовляють європейських чиновників виставляти зняття мораторію як вимогу для надання чергового кредиту. Фактично кажуть, віддайте нам вудку і ми дамо вам трохи риби. Така політика не в інтересах України. Більш того, вони розгорнули кампанію в медіа, в якій використовують неправдиві, необ'єктивні, непрофесійні аргументи для того, щоб переконати суспільство в тому, що мораторій має бути відмінений. На жаль, в цій кампанії антидержавницькій по дискредитації мораторію задіяні високопосадовці найвищого рівня. Так нещодавно в своєму інтерв'ю віце-прем'єр України з питань євроінтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе зробила низку заяв, які не відповідають дійсності та українським інтересам. Вона стверджує, що мораторій порушує угоду з Європейським Союзом. Я стверджую офіційно, що мораторій на експорт лісу-кругляка відповідає і угоді з Світовою організацією торгівлі, і угоді України з Європейським Союзом про асоціацію. Це надзвичайно важливо, адже угода СОТ передбачає низку дозволених виключень, в тому числі стаття 20G, що стосується збереження природних ресурсів, які вичерпуються. Більш того, угода про асоціацію посилається на цю угоду СОТ, і вона каже, що нічого не може протирічити цій угоді СОТ. Таким чином, Україна має всі законні підстави зробити так, як ми зробили. Тимчасово на 10 років на недискримінаційній основі запровадили мораторій на експорт лісу-кругляка. На жаль, віце-прем'єр також стверджує, що мораторій неефективний. Це не відповідає дійсності. За перше півріччя цього року, коли мораторій вперше діє наповну по всіх деревних породах, інвестиції в галузь зросли більш ніж двічі і перевищили 3 мільярди гривень. За цей же час експорт меблів зріс на 30-40%. Це є ті результати, які потрібні Україні. На жаль, сьогодні можновладці, замість того, щоб втілювати цей державницький закон, саботують його. Більш того, до мене звертаються європейські інвестори, які побудували виробництво в Україні, вклали десятки мільйонів євро, створили робочі місця. Вони не можуть придбати сировину, бо уряд і лісгоспи штучно роблять, щоб сировини не було, щоб дискредитувати мораторій. Ми не дамо цього зробити. Мораторій в інтересах України, українців, і він спрямований на захист екології і підвищення добробуту громадян. Дякую вам. Наголошую.